Dobra. Вітаю усіх. Сьогодні у нас наступна наша зустріч у другому сезоні проєкту «Активний педагог», і ми досліджуємо інструменти штучного інтелекту. Тож сьогодні у нас постійний наш відвідувач, постійний гість Дмитро Мацокін. Дуже раді вас бачити. І я, Пахомова Ірина, тож перейдемо безпосередньо до порядку денного, як то кажуть. Вітаємо, пан Дмитро. Як ви? Чи підготували ви щось цікавеньке для наших глядачів? Так, я розповім про ще один, їх багато, ще один сервіс генерації коротеньких відео. В цьому випадку лише 5 секунд. Як на мене, ну, один з найкращих сервісів з тих, що я бачив. Ну, а зважаючи на те, що в Леонардо генерація відео стала платною, ну, то і альтернатив стає менше, так. Покращення вже сьогодні, як то кажуть. Ми до чого звикаємо, і ці опції потихесеньку переводять в платний режим. Але цей сервіс, він краще, ніж те, що міг робити Леонардо, тому... Супер. Я зі свого боку підготувала вже розмову про сервіс, про який ми вже говорили. Це сервіс InVideo. І з вашого дозволу я почну, тому що, можливо, такий трафік ми не зможемо згенерувати в прямому ефірі запис. Тож поговоримо про InVideo. І зараз... Чи бачите ви моє віконечко? Добре, супер. Цей сервіс InVideo, він працює зі стоковими фотографіями і відео, пише сценарій відео до 5 хвилин і потім робить озвучку. До цього я бачила, що були будь-які мови, але крім української. І українська мова не з'явилася як опція, щоб обрати, але якщо написати промпт українською мовою і надати йому такий, ну, ключове слово, що напиши українською мовою, то він з цим справляється. Ось приклади відео, які було створено InVideo. Декілька відео створено мною, але вони англійською мовою. Посилання на ресурс буде в цій статті і додатково під цим відео шукайте в записі. І ми з вами зараз спробуємо зробити на цьому сервісі відео українською мовою. От я підготувала такий промпт, як штучний інтелект змінює науку і освіту. Наведи 5 конкретних прикладів, не забувай про Нобелівські премії 24-го року. Мова відео українська. Для цього нам потрібно відкрити так, і вставити цей промпт. На екрані нічого не змінюється. На екрані YouTube. Добре. О. Добре. Так, супер. Так, як штучний інтелект змінює науку і освіту? Так, 5 конкретних прикладів. Не забувай про Нобелівські премії, мова відео українська. YouTube Explainer. І ось ми тут пропишемо, що ми хочемо десь 2 хвилинки. Той же самий промпт. Ми пропишемо в цьому, бачите, українська мова. І мову я не змінюю. Language, англійську мову я залишаю.
Я залишаю англійську мову і потрібно далі генерація відео. Зараз я нічого не можу сказати по часу. Якщо генерувати відео зранку, десь 6, 7, 8, то це буде до 10 хвилин. Він прописує спочатку текст, потім підбирає відео і фото стокові. Якщо безкоштовна версія, то у вас будуть. Так, ми беремо студенти аудиторія. Ну і платформа YouTube. Можна вчителі, наприклад. Добре. Він створює сценарій, підбирає потім під цей сценарій стокові відео, але вони будуть з цими логотипами. Тільки в безкоштовній версії залишаються логотипи. Якщо ви переходите на платний тариф, то ви можете повністю прибрати логотип InVideo і прибрати усі логотипи з цих стокових фотографій та відео. Далі формується цей сценарій і робиться озвучка. Буде, я так розумію, чоловіче замовчанням. І наголоси, в принципі, якщо складні слова, то воно не дуже добре. Але можна редагувати потім цей текст, і воно буде переозвучувати. Якщо замінити слова на більш прості, то щось непогане ми можемо почути. Давайте так, поки це все генерується, сьогодні я зробила таке відео на InVideo «5 винаходів людства, що змінили життя». Так? Давайте, чи бачите ви екранчик мій зараз? Добре? Немає звуку. Так, немає звуку. Добре. Зараз все зроблено. Гей, усім привіт! Ви коли-небудь думали, які геніальні ідеї зробили наше життя таким зручним? Отож, сьогодні я розповім вам про 5 речей, без яких ми вже й уявити себе не можемо. По-перше, це звичайне колесо. Воно вже тисячі років допомагає рухатись. Без коліс ми б досі ходили пішки, тож величезне дякую тому, хто його вигадав. По-друге, друкарський верстат – справжній герой інформаційної ери. Завдяки Гутенбергу ми насолоджувалися книгами і газетами. По-третє, електрика – це суперсила. Вона освітлює наші домівки, живить наші гаджети і навіть допомагає розігріти піцу в мікрохвильовці. Алесандро Вольта та Едісон точно нами би пишалися. По-четверте, інтернет – щоденний помічник і невичерпне джерело відео з котиками. Завдяки йому ми спілкуємося з людьми з усього світу, маємо доступ до будь-якої інформації та просто розважаємося. Інтернет зробив наше життя набагато цікавішим. І нарешті, штучний інтелект. Штучний інтелект змінює все довкола. Штучний інтелект обіцяє нам як грандіозні зміни на краще в побуті, медицині та освіті, так і певні складнощі та навіть небезпеки, аж до повстання машин, яке давно пророкують фантасти і бояться передові уми планети. Хто знає, може саме він зробить наступне величезне відкриття, яке знову переверне наш світ. Ось такі 5 винаходів, що назавжди змінили наше життя. Тож не бійтеся мріяти і творити щось нове. Можливо, саме ваша ідея стане наступною великою справою. Ну ось таке відео було зроблено InVideo самостійно. Зараз чи бачите ви картинку вже? Самостійно. Декілька слів я змінила, декілька, ви бачите, що ну, дуже складно замінити, і були наголоси неправильно поставлені. Але 2 хвилини і скрипт було прописано і зроблено озвучка, так? Ну і ось що ми бачимо. Ось тут, давайте подивимося, чи буде чутно. Привіт усім!
Сьогодні ми поговоримо про 5 неймовірних способів, якими штучний інтелект змінює світ науки та освіти. Технології розвиваються шаленими темпами, тож нумо досліджувати разом. По-перше, уявіть собі, 2024 року Нобелівську премію з медицини присудили за створення нової системи ШІ. Ця система навчилася передбачати хвороби, аналізуючи наші гени. Вона не лише працює швидше за лікарів, а й допомагає виявляти захворювання на ранніх стадіях, коли лікування найефективніше. По-друге, ШІ творить дива в хімії. Завдяки йому вчені створюють абсолютно нові матеріали, які раніше здавалися неможливими. Приміром, суперконденсатори, які можуть зарядити акумулятор за лічені секунди. По-третє, ШІ допомагає зробити навчання цікавішим та ефективнішим. Він створює персоналізовані плани навчання, враховуючи індивідуальні потреби кожного учня. Уявіть, що кожен отримує саме той підхід, який йому найкраще підходить. По-четверте, це майстер аналізу даних. У науці це означає, що ми можемо швидше і точніше досліджувати величезні обсяги інформації. В астрономії, наприклад, ШІ допомагає знаходити нові планети та зірки, приховані від наших очей. І нарешті, п'яте, ШІ відкриває нові горизонти у викладанні. Завдяки віртуальній реальності та інтерактивним додаткам, уроки стають захоплюючими пригодами. Учні можуть віртуально подорожувати від морських глибин до далеких галактик. Як бачите, штучний інтелект вже змінює науку та освіту, роблячи їх більш ефективними, інноваційними та доступними для всіх. Не забудьте підписатися на наш канал. Так, ну і навіть підписатися на наш канал. В принципі, не забудьте, будемо дуже вдячні. Тож, ось ми побачили результат. Тільки текст. Маленький текст, і оце воно самостійно щось там зробило, прописало, підібрало і озвучило. І це все ось 3 хвилини. Ми побачили, як Скайнет рекламує сам себе, да? Ну, такий був промпт. Ну, щодо нових матеріалів, це взагалі правда. В принципі, що... Ну, до чого тут Нобелівські премії? Тут він, ну, мабуть, не володіє інформацією. Ну, так, вони були 2 тижні тому вийшли. Да, тобто ще він не прочитав, щоб про те, що білки розшифрували. Але в принципі, він розуміє, що щось буде в цьому напрямку. І хімія, і медицина. То, може, це буде майбутні Нобелівські лауреати. Подивимось. Ні, Нобелівський комітет замінять на Скайнет, і він буде давати сам собі. Сам собі. Ну ось такий ресурс, і ми побачили, як це працює українською мовою, але в цьому стоїть і англійська мова. Так, якщо ви бачили, англійська мова, але він розуміється, якщо промпт ми пишемо українською мовою, то він все налаштовує. Потім можна змінювати цей текст. Тобто ми можемо редагувати текст, ми можемо редагувати відео, ми можемо завантажувати власні відео, власні фотографії, і тоді вже не буде ніяких тут. Але це все час. Ось такий інструмент, така ідея, і він може бути адаптований до україномовної аудиторії. Тож дякую за увагу, у мене ось все. Клас. Так, можна я, так? Так, а я розповім про ще один сервіс. Ну, в минулому сезоні я, здається, про 4 чи 5 таких подібних розповідав. Я їх тестую приблизно на одних і тих саме промптах. Оцей сервіс називається Kling AI. Реєструємось, як завжди, за допомогою Google аккаунта і потрапляємо ось в таке віконце. В принципі, тут варто подивитись, що воно вміє робити.
Ух ти. Я не знаю, чи звук тут зі звуком, але ж є звук. Тут промпту немає. Тут промпту немає. Десь я бачив з промптом приклади. А ось. Ось приклад з промптом. Причому Semi-Tutor сервіс англомовний та, я скільки я розумію, китайськомовний і все. Тому вибираємо лише англійський. Якщо з промптом буквально ми можливо впоратись і можемо і самі, то дуже корисно, в принципі, подивитись, ну, як на мене, я не дуже так, не моя сильна сторона, це негатив промпт. Тобто подивитись, як описують оці негативний промпт, що варто писати, ну, взагалі подивитись, що воно може робити. А тепер робити як? Тут можна генерувати зображення, а можна генерувати відео. Генерацію зображень я не перевіряв, тому що, чесно кажучи, ну, поки працює Bing та Leonardo, ну, якщо є можливість відео, то відео. В безкоштовній версії нам дають 66, як вони тут називаються, кредитів на добу. Чому 66, не питайте, невідомо. Цього вистачає, тобто одна генерація відео – це 10 кредитів, тобто на 6 відео на добу. Але, як на мене, якість доволі висока, тому це не так вже й мало. І стосовно генерації відео є можливості дві. Перша – в режимі текст то відео, тобто ми пишемо англомовний промпт, пишемо цей негатив промпт, що пишемо, і натискаємо «Згенерувати». І другий режим – імідж то відео. Ну, давайте, я щось напишу. Спочатку я напишу, що я писав, потім покажу результат, тому що генерує він, за моїм досвідом, від 10 хвилин. Вчора мені він генерував відео більше 4 годин одне. Був отакий промпт. Людина йде по місяцю. Так, далі є один такий ось повзунок, який визначає креативність умовну. Тобто, як вони пишуть, якщо більше до креативіті, він може вигадувати більше, якщо оцю ближче до релеванс, він буде більше відповідати промпту. Я цим не грався, тому не можу сказати. Оце режим стандартний, професійний, професійний лише за гроші, тому не перемикаємо. Довжина 5 або 10 секунд, 10 секунд лише за гроші. Далі, ну, аспект рейшо, ну, 16:9, 9:16 там для шортсів якогось Тіктоку чи один к одному, я робив 16:9. Кількість генерацій можна встановити від однієї до чотирьох, але експериментувати з цим, чесно кажучи, не раджу, тому що, як на мене, краще зробити одну генерацію, подивитись, що вийшло, а потім, можливо, чи промпт якось змінити чи ще щось. Далі цікава така історія для текстового промпту. Можна вказати рух камери. Рух камери, тобто
варіантів тут горизонтальне, вертикальне, зум, тобто наблизити і віддалити, пену це обліті, ну так, обліт, скажімо так, умовний камерою. Нахил рол я не перевіряв, що це таке рол, тому не знаю. І тут, ну, наприклад, скажімо, горизонтальний рух камери, і тут якась умовна з'являється повзунок новий, і оцей умовно від, в якихось одиницях від мінус 10 до плюс 10, тобто від десятки ліворуч до десятки праворуч. Ну, я експериментував з цим, скажімо так, робити ці значення по абсолютній величині більше за 2-3, не варто точно. Скажімо, ось робимо десь приблизно ось так, пишемо негативний промпт, якщо він, ми знаємо, як писати, якщо він нам потрібний, натискаємо generate, 10 кредитів з нас списало, і воно буде генеруватись. Я цього робити не хочу, тому що дві генерації він мені не дасть робити одночасно, і невідомо скільки. Я результат покажу, що я робив за таким текстовим промптом, що я отримав. Я отримав, ну, 5 секунд на відео, ось, ну, ось якось так. Не можу сказати, що ідеально, куди він йде, чому це така пагорб якийсь сферичний, ну, незрозуміло, але ну, маємо те, що маємо. Інший режим – імідж то відео. Тобто ми десь або беремо або фотографію, або згенерували зображення. Да, ще, вибачте, я хочу сказати, на горі є перемикач версії, оцей клінг 1.0 чи 1.5. 1.5 за гроші, тому не знаю. Так ось, де тут імідж то відео, ми завантажуємо зображення. Ну, давайте завантажимо. Це згенероване, ще хто знає, коли зображення. Тобто воно буде, це зображення буде початковим кадром. Далі пишемо промпт. Пишу те саме. На противагу тому, що в Роналдо є за гроші зараз, і було безкоштовно, йому завантажуєш картинку, далі він сам знає, що хоче, то й робить. Тут налаштувань набагато більше. Написали промпт. Далі, найцікавіше, так званий motion brush. Натискаємо і дивимось. Ну, не показує, що він мається на увазі. Тобто ми можемо показати, яка частина зображення куди буде рухатись. Для цього нам дають до 6 таких частин, які можуть рухатись окремо. В принципі, тут можна увімкнути автосегментейшн, але працює не дуже. Тому якщо я увімкну автосегментейшн, ну, вон, це він сегмент, розуміє, що це окремо, це розуміє, що це окремо, ну, а тут щось окремо, щось, ну, окремо, ну, не дуже. Якось я вимкну. Якщо я вимкнув, в мене є Rev1, я беру, як у багатьох таких сервісах, і обвожу його ретельненько, те, що я хочу казати, куди цей астронавт в мене буде рухатись. Здається, краще вводити трішки більше, ніж менше. Давайте. Все це замалювали. Ну,
плюс, мінус, так. Далі, ось тут, де трек one, ми вказуємо, куди він має рухатись. Показуємо, тут не зовсім зрозуміло, але якщо ми малюємо ось пряму, приблизно пряму лінію, то він ставить стрілку і буде туди рухатись. Ну, давайте спробуємо. Я покажу вам результат, який був ось таким. А якщо він швидко згенерує, то спробуємо ще щось. Давайте це один. Автосегментейшн. Я хочу, щоб земля рухалась туди. Ну, чи давайте, може, не побачимо, ось так. Подивимось, якщо вистачить часу. Підтверджуємо, тобто астронавт ліворуч, Земля якось так. Підтверджуємо. Все. Далі тут цей повзунок я не чіпав. І натискаємо генерувати. Скільки це буде відбуватися, ще раз кажу, від 5, можливо, 8 хвилин до кількох годин. Скоріше за все, це залежить від навантаження на сервіс. А я покажу, що в мене було. Тобто я стартував всього зображення, так само намалював одну стрілку ліворуч і отримав ось що. Непогано. Так. Є. Далі. Повертаємось. Тут, в принципі, є ще можливість, якою я ніде не бачив. Можна додати не лише не лише початковий кадр, а й останній кадр. Ну, доцільність цього сумнівною може бути, але так ми можемо зациклити відео, тобто ну, зробити якийсь, якщо ми там для якогось проєкту хочемо, щоб була картинка на фоні якогось фону, що постійно рухається, ну, має бути якесь зациклене відео. Це можна робити таким чином. А ще, оскільки ми можемо стартувати від будь-якого зображення, а генерується в нас лише 5 секунд, то ми можемо згенерувати 5 секунд відео, зробити стоп-кадр в кінці, зберегти як зображення, цей стоп-кадр дати як нове зображення і так далі, так далі. Ух ти! Сьогодні нам... Нам пощастило, і в принципі, воно зрозуміло, що не Земля рухається, а ось так камера, так що Земля, ну, як на мене, логічно. Ну так, в принципі. Так, чудово, перфекто. Я хочу сказати, що таким чином можна робити довгі відео. Ось я вам демонстрував стартовий кадр ще раз 5 секунд. Перший. Зробив стоп-кадр, завантажив його як новий стартовий кадр і отримав 10 секунд. Ну, звісно ж, деградація якась іде якості, але, як на мене, не критична. Інколи так добре, інколи не дуже добре, скажімо так. Я експериментував ще з зображенням ось отаким. Це фотографія. Ось, будівля міста, трамвай.
Ну, я написав, що я писав, трамвай їде під мостом, трамвай їде, ну щось таке. І да, я під мостом писав, а потім лише їде, а потім виділяв якісь ці області, що нікуди не рухаються. Ну, отримав, ой, це останнє, вибачте, отримав ось що. Ну, жвавий такий рух транспорту. І перефарбовуються. Так, а тут вони також усі кудись їдуть. Тобто інколи в простих випадках ідеально, в цих, мабуть, треба було більш ретельно прописувати промпт, та, скажімо, можу припустити, що погратись із повзунком усім, зменшити його креативність. І, можливо, було би краще. Ну, але, в принципі, як на мене, дуже класно, порівняно з аналогами 5 секунд, можна продовжувати без величезної деградації, безкоштовно 6 відео на добу, тому, як на мене, класно. Все. Дуже дякую. Супер. Да, я не бачила, щоб так добре з першого разу генерувалося відео. Ну ось. Ну, да, нам пощастило, тому що вчора приблизно в цей час я починав генерувати і більше 4 годин. Да. Добре. Добре, що нам пощастило і пощастило нашим глядачам. Я сподіваюся, що відео буде корисним. Пишіть ваші коментарі, ми продовжуємо зустрічі. Приєднуйтесь, підписуйтесь на канал. Всім бажаю всього найкращого, віри, здоров'я, бережіть себе, бережіть родину. До нових зустрічей. На все добре. На все добре.